Мова таке явище динамічне, вона в принципі і передбачає використання якісь постійні руки, і використання фемінітивів не є винятком, але потрібно дуже грамотно ставитися до цього питання, оскільки за чинним на сьогодні українським правописом ми все ж таки мусимо і вживаємо слова, які позначають рідчий вид діяльності тільки в чоловічому роді. Експертка з гендерних питань Олена Малахова, кандидатка філологічних наук, яка досить активно популяризує цю тему і зауважує, що власне вживання фемінітивів – це завдання мас-медіа, це завдання радіо та телебачення, тому що воно, по суті, на сьогодні ще не узаконене мовним. Тобто ніяким мовним документом на сьогодні воно ще не узаконене. Тобто я маю право називатися журналісткою, а не журналістом. Ті слова, які, ну ви знаєте, які в принципі мовноприйнятні. Тобто ну, журналістка – це ще не генералка. Правопис, він зрусифікований, так, він насичений росіянізмами. І, відповідно, щось потрібно з цим робити. Його змінювали у декілька етапів. На сьогодні йдеться вже дуже тривалий час, буквально вже 10 років, йдеться про те, що потрібно повернутися до, власне, питомого українського правопису 1928 року, от, який передбачає там низку змін. Цей проєкт вже є, він постійно удосконалюється, але, напевно, не вистачає фінансування для того, щоб його змінити. Ну, чогось не вистачає.